乌克兰农业委员会副主席马尔丘克表示，乌方正在开始要逐渐恢复通过黑海港口进出口货物的运输能力。在今年二月份，黑海的出口量已经是自俄罗斯入侵以来的最好月份，出口超过了8000万吨的各种产品，其中有500万吨是属于农产品。乌方表示，乌克兰武装部队在黑海区域建立了有安全保障的海上通道。现在乌克兰80%的农产品可以通过黑海出口。І в напрямку маршрутів, то перше місце – це, звичайно, Чорне море, тобто фактично 80% вивозиться Чорним морем, до 10% від запланованого експорту везеться через Дунай, а потім на третьому місці – залізниця, і в межах там, 3, в залежності від місяця 5% – це те, що йде транзитом через Польщу в тому числі. 波兰封锁边界给乌克兰造成的损失在不断扩大。而且所有这些损失都落在乌克兰制造商、加工商和物流公司的肩上。фінансових втрат в контексті бізнесу і контексті держави, то за даними комітету податкової митної політики, за блокування поляками кордону Україна не отримала митних платежів близько 8 мільярдів гривень. Якщо дивитися на втрати бізнесу, то за листопад-грудень 23-го року, частково січень, а в нас фінансові втрати сягають більше, ніж 1,5 мільярди євро. Це надвеликі кошти, і ці кошти продовжують додаватися, тому що фактично сьогодні простоювання однієї доби для перевізника сягає більше 200 євро. Це тільки простоювання. Я вже не говорю про втрачені контракти, втрачену можливість реалізувати вчасно свою продукцію. Ма尔丘克还表示，由于玉米销售价格远远低于成本价格，乌克兰今年预计玉米和葵花籽的播种量将会减少。葵花籽产量的减少也预示着乌克兰葵花油产量将会下降。凤凰卫视特约记者李向基辅报道。